19 на годинку. В ефірі «Поділля-центр». Випуск новин у студії. Для вас працює ведуча Дарина Денисенко. Вітаю. 320 курсантів-прикордонників сьогодні стали випускниками. У Національній академії Держприкордонслужби імені Богдана Хмельницького відбувся 27-й випуск. Цьогоріч освітній рівень бакалавр отримав 251 курсант, 69 закінчили навчання у магістратурі. Які спеціальності здобули цьогорічні випускники-прикордонники та де нестимуть службу – дивіться далі у сюжеті. Курсанти-прикордонники факультетів підготовки керівних кадрів, охорони та захисту державного кордону, правоохоронна діяльність, гуманітарні дисципліни та інженерно-технічного факультету сьогодні отримали дипломи про завершення навчання. Випускник Микола Бабич до прикордонної академії приїхав з Вінницької області. Каже, не вагаючись, обрав професію прикордонника. Сьогодні він закінчив навчання за спеціальністю правоохоронна діяльність. Службу нестиме у Чернігівській області. Дуже емоції переповнюють цей день. Ми дуже чекали. Здається, коли ми прийшли на перший курс, знаєте, що це буде як вічність, будемо його чекати, це перше, як первинне військове звання, а все пройшло як один день. Захищати батьківщину не завжди було як в пріоритеті, і це як обов'язок чоловіка захищати свої рубежі. Випускниця Вікторія Карєлова з Кіровоградської області. Дівчина зізнається, до навчання у прикордонній академії не була готова. Після випуску ж працюватиме у відділі прикордонної служби у Могилів-Подільському. Про вибір професії не шкодує. Я навіть, знаєте, не догадувалася, що буде, коли я поступлю. Я думала, що я буду там після обіду ходити, там буду вдягати платічка, юбочки. Я зовсім не була готова до того, що я буду вдягати форму, ходити в берцах. Я випустилася з 4-го факультету, філологія в мене. Я буду як прикордонником і знаю дві іноземні мови – румунську і англійську. Один із курсантів-випускників сьогодні освічився своїй дівчині. Вона сказала так. От вирішив іменно сьогодні освічитись і в коханні. На мене сьогодні дуже великий день, випуск. Я надів лейтенантські погони. Я приїхав до неї в Красилів, ми якось так неочікувано познайомились, але я з першого погляду побачив, що це моя судьба. Щороку кількість випускників збільшується, каже ректор Національної академії Держприкордонслужби імені Богдана Хмельницького Олег Шинкарук. Додає, цьогорічні випускники навчались за новою освітньою програмою. Переважна більшість занять – це тактичні заняття, це навчання, це тренінги, це заняття з навчальною бойовою стрільбою, це виїзди на кордон і самостійний контроль ділянок державного кордону. Тобто це дійсно сьогодні нове обличчя кордону. Також сьогодні, каже Олег Шинкарук, з прикордонної академії випустились офіцери за 12 професійними додатковими спрямуваннями. Випускники направлені на усі ділянки державного кордону України, окрім районів ведення операції об'єднаних сил. Дарина Денисенко, Юрій Чорний. Новини. Поділля-центр. 13 команд Хмельницької та Вінницької областей сьогодні змагались у півфіналі освітнього проєкту «Відкривай Україну». Його мета – створити середовище для розвитку підлітків країни. Півфінал проєкту в обласному центрі відбувся вперше. Що представили учні шкіл Хмельницької та Вінницької областей – подробиці далі. Зоряна Шкляр на освітній фестиваль приїхала з Вінниці. Дівчина розповідає, проєкт, який сьогодні представляють, реалізувала у себе в місті. Ми представляємо проєкт «Маршрут безпеки та здоров'я». В його ідеєю є те, що на території своєї школи ми зібрали учнів з різних навчальних закладів по всьому місту, а також представників різних інстанцій. Провівши опитування, ми зрозуміли, що однією з важливих проблем є необізнаність молоді щодо дій в надзвичайних ситуаціях, і вирішили, що за допомогою такого ігрового маршруту буде легше донести до них цю інформацію. Артем Цендер навчається у Хмельницькому ліцеї номер 17. Каже, проєкт його команди – це розвиток туризму в обласному центрі. Ми представляємо острів, який знаходиться на розливі річки Південний Буг. На ньому ми плануємо зробити молодіжне та туристичне містечко. На ньому буде альпін-парк, дитячий майданчик, сцена для концертів. Ми вже частично реалізували, маленьку частину ми посадили 9 дерев в тополі, які будуть красуватися на все місто через буквально 2 роки. Півфінал проєкту «Відкривай Україну» вперше відбувається в Хмельницькому. Сьогодні тут 400 учасників з Хмельницької та Вінницької областей, розповідає співорганізатор Леся Романюк. Починаючи з осені, багато шкіл долучалися до цього проєкту, багато шкіл України долучалися до цього проєкту, формували команди, переважно це старшокласники, які у себе на місцях реалізовували проєкти соціальної дії, тобто вони їх ініціювали і потім самі ж виконували.
у своїх школах або у громадах своїх міст. Команди, які з Хмельницької та Звінницької області, які отримують перші місця, поїдуть у вересні місяці брати участь уже у фіналі. За словами Лесі Романюк, команда, яка переможе у Києві, поїде до Європи. 13 команд сьогодні представили свої проекти. Ті, які вже реалізували у своєму місті чи громаді, проекти на етапі реалізації та ті, які у планах, розповідає директор Хмельницької комунальної установи «Молодіжний центр» Владислав Гребенюк. Починаючи від маленьких сіл, містечок та обласних центрів, були проказані проекти по благоустрої території не тільки навколо своїх шкіл, де навчаються учні, але також там всього міста, благоустрої парків, скверів, набережних. Також були інноваційні проекти по створенню медіаресурсів, медіаконтенту, який міг би поширювати інформацію для молоді. Були ідеї по реконструкції власне будівель, які асоціюються з тим чи іншим містом, і в яке молодь хочуть і просять, і лобіюють питання вкладення коштів для того, щоб відродити. Проекти, які представили учасники фестивалю «Відкривай Україну», мають різну тематику, розповідає суддя Сергій Аніськов. Оцінюють команди за 12-бальною системою. Великий плюс, на мою думку, що школярі піднімають такі серйозні питання. Вони вивчають, вони десь помиляються. Десь рівень їхньої компетенції є рівень не їхньої компетенції, але вони навчаються. І це великий позитив, що вони зрушили питання, як там природоохоронні, культурологічні, економічні, медіа. Проект «Відкривай Україну» сьогодні відбувся у кількох містах країни. Дарина Денисенко, Юрій Чорний. Новини Поділля Центр. 33 мільйони 800 тисяч гривень має сплатити Жванецька селищна рада «Нафтогазу України». Про це розповіла голова об'єднаної тергромади Тетяна Криворучко. За її словами, таких грошей у об'єднаної територіальної громади немає. У разі арешту рахунків ОТГ не зможе безкоштовно харчувати дітей у садочках, перестане функціонувати селищний водогін. Чому Жванецьку селищну раду зобов'язали сплатити майже 34 мільйони гривень, дізнавався Михайло Жила. До нас позивається «Нафтогаз» з позовом про відшкодування 33,8 мільйона гривень за підведення газопроводів високого і середнього тиску. В 2011, 12, 13 роках до населених пунктів, майже 20 населених пунктів, проводилися газопроводи високого і середнього тиску. Сокільська сільська рада, на той момент жодної об'єднаної громади не було, у 2015 році почались об'єднувати громади, була якби транзитом по відшкодуванню цих коштів між державою і «Нафтогазом». За словами Тетяни Криворучко, до 2014 року державні кошти поступали на рахунки сільради і проводилися усі виплати за виконані роботи. Того ж року фінансування припинилося. На той час ще Соколівська сільрада заборгувала «Нафтогазу» 5 мільйонів. Відтоді пеня і штрафні санкції зросли до 33 мільйонів гривень. Програли господарський суд, виграли апеляційний у Рівному. Нам приходить уже відповідь з касації, що ми таки програємо цей, і нас визнають правонаступником, ну, відповідно до закону про добровільне об'єднання, ми є правонаступником і активів, і пасивів усього, що нам досталося. Борг у 33 мільйони об'єднана територіальна громада виплатити не в змозі, каже заступник Жванецького голови ОТГ Тетяна Атаманюк. Ця сума майже увесь річний бюджет громади. У нас бюджет громади 36 мільйонів, це враховуючи, що багато субвенцій державних входить сюди, і на розвиток у нас залишається з цього бюджету лише 4 мільйони, це непідйомна сума для громади. 33,8, якщо у нас зараз почнуть забирати кожного року навіть по цих 4, уявіть собі, скільки років громада просто не буде працювати і взагалі вмирає. Це і довіз дітей, і ремонт автобусів, і ремонт шкіл, і ремонт садочків, і благоустрій громади, і електроенергія. За словами адвоката Андрія Місяця, котрий представляє інтереси Жванецької ОТГ, у 2011 році на той час ще Сокільська сільрада уклала договір з «Нафтогазом» на встановлення газогону високого і середнього тиску. Але передбачалося, що Кабінет міністрів України надасть субвенцію в розмірі оцих коштів на будівництво цього газогону. В подальшому Кабінет міністрів субвенцію не надає, сільська рада не має чим повернути кошти «Нафтогазу». «Нафтогаз» що робить? Відповідно, звертається до суду. І ми зараз маємо ситуацію, подобається нам це, не подобається. Є рішення суду, яке набрало законної сили. Суд, постановляючи рішення, виходив з того, що відсутність наявність коштів у вигляді субвенції в бюджеті не є підставою для невиконання зобов'язань.
Адвокат додає, вирішити ситуацію з Жванецькою ОТГ міг би Кабінет міністрів. Зараз взагалі розглядається питання підготовки позову і до Кабінету міністрів, можливо, про надання субвенції. І взагалі, можливо, про її визнання угоди недійсним до перегляду за нововиявленими обставинами. За словами голови Жванецької ОТГ Тетяни Криворучко, громада готується позиватися з Кабінетом міністрів. Михайло Жива, Іван Цегольник, новини Поділля Центр. Єдиний на Хмельниччині пам'ятний знак гривні відкрили у Летичеві. Ідею втілив у життя місцевий коваль Андрій Кучер. За його словами, задумка з'явилась 3 роки тому, а на її реалізацію з перервами пішло 1,5 року. Вартість проєкту – близько 100 тисяч гривень. Витрати взяв на себе місцевий підприємець Сергій Гулько. Подробиці розповість моя колега Леся Боровець. Гривня з листового металу з'явилась у центрі селища міського типу Летичів. Її автор та виконавець Андрій Кучер – місцевий коваль, що працює у техніці художня ковка. Реалізовувати проект він почав у грудні 2017 року. За зразок взяв гривневу монету, яку викарбували у 1992 році. 92-й рік – це перша монета України була. І відверто скажу, саме мені саме більше сподобався і дизайн. Зварювальна робота дуже велика була проведена. Грунт, фарба, ну, тобто, якщо по технології. Патинування, тобто ручна перетирка золотом, так для набуття відповідно декоративного ефекту. Ковка художня, тобто виготовлення кованим шляхом там, якихось певних елементів. Місцевий житель Михайло каже, подібного роду вироби прикрашають місто. Мене дуже радує ці зміни, які відбуваються в місті. Місто стало красивіше, з'явилися нові пам'ятники Шевченку, чорнобильцям. Я вважаю, це знак, який тут постало окрасою міста. Ідею прикрасити центр міста гігантською монетою підтримав місцевий підприємець Сергій Гулько, який виділив кошти на реалізацію проекту. Виникла така ідея, задум з Кучером Андрієм, щось прикрасити місто, щоб ти казати, Летичів відрізнявся наш, не тільки славився тою рибою, чи там, тими велосипедами Шанхаєми, щоб було щось цікаве. Посиділи, подумали, що таке може бути цікаве. Придумали, що буде гривня. Андрій Кучер зізнається, спочатку планував інший дизайн у вигляді гривні-скарбнички. Додає, мріє викувати велетенського павука. Та ідея має визрати і набути чітких образів перед реалізацією. Леся Боровець, Юрій Чорний. Новини Поділля Центр. Це була остання інформація випуску. Більше новин ви можете знайти на нашому офіційному сайті та на сторінці у Фейсбук. Побачимось!